Слава Ісусу Христу! Переживаємо другу неділю звичайного періоду. Послухаємо, будь ласка, Євангеліє. Того часу Іоанн стояв з двома своїми учнями, побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачив, що вони слідують за ним, каже їм: «Чого ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає «вчитель», «де ти перебуваєш?» Він же каже їм: «Ходіть і подивитесь». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня, було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна, і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає «Христос». І він привів його до Ісуса. Ісус же, дивившись в нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає «Петро». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Декілька днів тому ми роздумували над цим текстом. Чому для Йоанна Апостола цей текст є таким важливим? Тому що він пам'ятає конкретно, в якій годині покликав його Христос. Це щось, як двоє закоханих пам'ятають момент першої зустрічі, пам'ятають перші слова, пам'ятають, наприклад, батьки перші кроки своєї дитини. А чи я маю насправді живий досвід зустрічі з Богом? Чи я пам'ятаю, коли Господь в особливий спосіб промовляв до мене? Можливо, це було 10-15 років тому, а можливо, це було сьогодні, ранку. Але чи я пам'ятаю цей момент? Чи я живу цим моментом? Чи я повертаюся до цього моменту? Коли читаємо книгу «Откровення», то бачимо, що Господь картає за те, що ми відкидаємо нашу первинну любов, що ми забуваємо нашу первинну любов, що ми не повертаємося до нашої первинної любові. Чи я вмію жити зустрічі з Богом, чи я вмію жити досвідом Богом, чи цей досвід Бога, який я зустрів, а маю надію, що кожен з нас має цей особистий досвід Бога, він насправді закарбувався в моєму серці. Він є настільки дорогий до мене. Чому цей момент має бути такий дорогий для мене? Тому що коли я переживаю труднощі, якісь спокуси, тому що коли переживаю якісь атаки сатани, я постійно маю повертатися до цього моменту. Це може бути момент реколекції, це можуть бути якісь слова, це може бути сповідь. Але цей особливий момент, коли Господь в особливий спосіб промовляв до кожного з нас і говорив, що Він закоханий в нас. Бо так насправді Бог постійно є закоханий в мене. І маю шукати, якщо не мав такого досвіду, я маю шукати цього досвіду. Маю шукати цієї конкретної зустрічі. Не може бути цієї конкретної зустрічі без молитви, без конкретної молитви, без молитви серця, без глибокої молитви. Молитва – це не лише белкотіння, молитва – це не лише промовлення якихось багато слів. Молитва – це стати перед Богом і навчитися слухати. Тому сьогоднішнє Євангеліє ставить переді мною конкретне запитання. Чи я є справжній учень Христа? Чи я зустрів Христа? Чи я насправді знаю, ким є Христос в моєму житті? Чи я досвідчив Його спасаючого характеру в моєму житті? Тому що Андрій, Йоанн, Симон, Петро, вони досвідчили Бога. Вони віддали за Христа своє життя. Але чи я досвідчив Бога? І Він, узявши їх тієї години до своєї домівки. Господь прагне цієї години взяти кожного з нас до своєї домівки. Господь прагне, щоб ми війшли до Його домівки. І важливо задуматися над іншим аспектом сьогодення. Чого я шукаю? Що я шукаю? Христос запитує тебе і мене. Що так насправді я шукаю в моєму житті? Всі ми пам'ятаємо казку Пушкіна про рибалка та рибку. І пам'ятаємо, як та бабуся намовляла діда просити в золотої рибки спочатку що? Спочатку корито, потім будинок, потім дворянством. Згодом вона захотіла стати царицею морською. Тобто, і знаємо, як це все закінчилося, що вона це все втратила. Так часто в нашому житті наші бажання зростають в міру того, якщо ми щось досягаємо. Але чи насправді я зі всієї своєї серця, зі всього свого єства прагну бажати Бога, досвідчувати Бога? Чи щось матеріальне, чи щось сьогоденнішнє стає для мене набагато важливіше? Чого я так насправді бажаю? Хтось сказав такі слова: щасливий не той, хто багато має, а той, хто мало потребує. Що потребую я сьогодні? Що в моєму житті сьогодні є на першому місці? Чого шукаю? Господи, тебе, Господи, твого погляду,
Господи, прагну бути в Твоїм домі разом з Тобою, бо без Тебе я є сиротою. А Господь говорить мені і тобі, не бійтеся, я вас не покину, я вас не залишу сиротами. Якщо сьогодні, переживаючи цю неділю, переживаючи День Воскресіння Господнє, я відчуваюся сиротою, то потрібно задати собі запитання, чи я є вдома, чи я так насправді віднайшов Бога, чи я довірився Богу, я вас не залишу, я вас не покину. Можливо, я відчуваю себе сиротою, тому що я покинув Бога, тому що я є далеко від Бога, тому що мої вибори ведуть від Бога. Господь приходить і говорить: «Іди за мною, і будеш щасливим».